Доброго дня! Сьогодні на огляді набір автомобіліста Євростандарт з вогнегасником і водопінним. Відразу вам його покажу. Ось такий, він не перезаправляється, але термін служби в нього 5 років, дуже доволі зручна штука. Не займає багато місця, тому має свої переваги. Знак аварійної зупинки в пластиковій упаковці з такою додатковою посиленою плівочкою. У вас буде видніше, ви будете яскравіший і будете більш помітним іншим учасникам дорожнього руху. Трос аварійної зупинки з карабінами в такій сумочці, пакетику, доволі міцному, де можна зберігати завжди його після того, як ви ним покористувалися. Також тут у нас йде аптечка автомобільна Євростандарт згідно технічних умов, рукавички з нітриловим покриттям захистять ваші ручки і сигнальний жилет, щоб вас було видно іншим учасникам дорожнього руху.